До Дня медичного працівника представники галузі охорони здоров'я зібралися в головній адміністративній будівлі краю. З вітальним словом урочисті заходи з нагоди професійного свята відкривали керівники краю. Незважаючи на те, всі негаразди й труднощі, я хочу вам щиро подякувати за вашу працю. І дозвольте мені від імені обласної державної адміністрації відзначити працівників медичної галузі. Кожен із вас заслуговує сьогодні вдячності, кожен із вас заслуговує сьогодні саме гарних і високих слів. Після цього присутні перейшли до нагородження кращих медичних працівників краю. Зокрема, серед відзначених також була Закарпатська бригада екстреної медичної допомоги, яка нещодавно виборола перше місце в всеукраїнських змаганнях «Черкаські медичні ралі 2018». В змаганнях у нас було дуже багато завдань, і вони були максимально наближені до реальних умов. І взагалі вони були досить складні, і вибиралися випадки, які, на щастя, трапляються доволі рідко в реальному житті, але якщо вони вже трапляються, щоб на них можна було спокійно відпрацювати в майбутньому. В день відзначення медичного працівника присутні згадували і стан медичної галузі. Хоч реформа охорони здоров'я почала приносити певні результати, у цьому напрямку ще є над чим працювати. Брак професійних кадрів, масова міграція закарпатських медиків за кордон, відсутність необхідних медикаментів, обладнання, а також неналежна заробітна плата. Щоденні реалії не тільки закарпатської, але й української медицини загалом. Якщо взяти, до прикладу, по закладам, то у закладах обласного значення нехватка лікарів біля 16%. Уже в районних і міських лікарнях 21%. Я вже не говорю про перливинну ланку. Та незважаючи на все, закарпатські медики продовжують дотримуватися клятви батька медицини Гіппократа. І однією із подяк за їх нелегку працю є відзначення професійного свята.